ніхто їх не хоче купляти. Зараз подивиться там хата на одній вулиці. Цього щебня тут ніколи не було дороги. Ми ходили в резинових чоботях, а тепер бачите, в чому ходимо? В тапочках можна. Михайло Васильович. Як прізвище? Грамарчук. Угу. Михайло Васильович. Рибчинецький. Рибчинецький, сільський голова. Так. Скажи, будь ласка, чому так трапилося? Що там, що відбулося? Ще? Ну, це хтось, видно, з села кинув в інтернет. Таке діло, що, значить. Ну, напевно, я думаю так, щоб насолити висуванців депутати Юрчишину Петру Васильовичу. Він допоміг людям висипати дорогу по вулиці і кинули в інтернет, що цю дорогу після виборів, так як він не пройшов, взяли її, перегорали одним словом. Це все брехня, це й така брехня, що я не знаю, як правильно сказати. Ну, чиста така, чиста. Просто насолили